Уламкові поранення голови і травма ока. 2 травня у зоні бойових дій під час мінометного обстрілу постраждав 49-річний солдат, мешканець Томаківського району Дніпропетровщини Олександр. Він отримав поранення у голову. Це сталося о 6 ранку і вже о 9 того ж дня боєць був у Дніпрі. Його доправили вертольотом. Уламки черепа та снаряду із голови Олександра хірурги діставали 2 години. Загалом у зоні АТО, а потім вже ООС, розповідають лікарі, поранений провів майже 6 років. Наразі військовий, зазначають лікарі, при свідомості, спілкується із рідними. Життю пацієнта ніщо не загрожує. 2 осколка було в голові, вони проникли через височну область. Один глаз дуже пострадав. В настояще время в состоянии середньої тяжести, він розмовляє. Он без аппарата, и мы надеемся, что в ближайшее время будет максимально идти на поправку. И мы надеемся, что наше лечение плюс реабилитация дадут ему возможность не получить сильную инвалидность.